150 молодих людей з усієї України беруть участь у форумі «Державотворців дії». Це програма особистого та професійного розвитку для людей віком від 18 до 25 років, які хочуть працювати у державному секторі. Навчання відбуватиметься у три етапи, одним із яких стане стажування у центральних органах виконавчої влади та громадських організаціях. Захід проводять у столиці вже вдруге за ініціативи Міністерства молоді та спорту. Про свій досвід роботи у політиці на початку кар'єри розповів сьогодні і прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Адже свого часу він був наймолодшим міським головою в Україні. Я думаю, що який би у нас не був вік, чим би ми з вами не займалися, ми хочемо жити в демократичній, європейській за стандартами життя країні. Але насправді ми розуміємо, що держава – це дуже складний механізм і дуже складна система. Вона є дуже консервативною, вона є дуже бюрократичною, вона є дуже складною. І саме головне, що в державі є величезна проблема – це ухвалення швидких і якісних рішень. І по великому рахунку цю систему треба змінити.